Традиційно першими із Днем Незалежності Україну привітали ужгородці. Розбудили країну молитвою. На світанку сотні містян молилися за Україну разом із закарпатським хором. Цього року акція відбулася вже у восьме. Не завадив щирій молитві навіть дощ. Щоб було багато таких днів незалежності, то за непаду серед. Це чудово жити у вільній державі. Я прийшла сьогодні заради того, щоб мої онуки, а у мене їх четверо, щоб вони жили вже у кращій Україні, щоб вже на кінець скінчилась війна, мир, злагода запанували в нашій країні. Так, будемо просити Бога в своїх молитвах. Традиційне дійство проходить на різних локаціях Ужгорода. Цього року обрали площу біля драматичного театру. Трошки нам погода помішала, і ми хотіли трошечки нижче біля пам'ятника, але в зв'язку з тим, що падав дощ, то ми перемістилися тут ближче до драмтеатру, тому що тут все-таки трошечки є захист від дощу. І все-таки така велика локація, і ми бачимо, що тут були священники різних конфесій, і це дуже добре, коли на спільну молитву, економічну молитву збираються всі разом. Святе Слово говорили разом священники різних конфесій. Отче наш молилися різними мовами. Разом із закарпатцями побажати Україні миру приїхали артисти хору із Донеччини, а саме із Краматорська. Для нашого колективу та взагалі для Донеччини це дуже знакова подія, тому що вже таке, що стало вже таке гасло, схід і захід разом, традиція. І не просто гасло, і його треба підтверджувати. Учасники заходу сподіваються, що все омріяне у спільній молитві обов'язково збудеться, а завершили акцію спільним виконанням гімну України.